У наступному випуску проекту «Ти молодий» познайомимо тебе з юною скрипалькою Олександрою Федосовою. Якщо б не було музики, то б було все дуже серо, скучно і, не знаю, все в серих красках. А музика украшає абсолютно все. Ми розкажемо, як у обласному центрі будують меморіал загиблим у зоні АТО воїнам з Полтави. Також покажемо тобі, як вирує життя на природничому факультеті Полтавського державного педагогічного університету. Дивись нас на телеканалі «Лтава».